Доброго дня! Сьогодні у нас особливий день. Ми святкуємо 118-ту річницю з дня народження Сергія Кириловича Рахубенка, засновника Ясенівського народного історико-краєзнавчого музею села Ясенове. До нас з привітаннями приєднуються учні мистецької школи номер 6 міста Одеси. Рахубенко Сергій Кирилович, мудра людина, вчитель, майстер. Люби і знай свій рідний край, Рахубенко Сергій Кирилович. Щоб зрозуміти, хто ти і звідки, щоб знайти своє місце в житті і бути завжди на поверхні, потрібно знати свою історію, свого краю. Без цього знання неможливо виховати ні громадянина, ні патріота. Не посієш і зернини любові до батьківщини. Рахубенко Сергій Кирилович. Рахубенко Сергій Кирилович про себе. На мою долю випало багато історичних подій, які я добре пам'ятаю. Святкування 300-ліття династії Романових. Революція 28 лютого 1917 року та жовтнева 1917 року. Події на Україні під час громадянської війни – це і Центральна Рада, та і Петлюрівщина, німецька окупація та влада гетьмана Скоропадського, Денікінщина та встановлення радянської влади. Трагічні роки колективізації та голод 1933 року, сталінські репресії, Велика Вітчизняна війна, період правління Хрущова та Брежнєва. Перебудова Горбачова, розвал СРСР. Багато подій, багато горя і багато радості. Я прожив таке довге життя, тому що завжди у хвилину радості пам'ятав про хвилини горя. І навпаки, в горі я завжди знав, що настане і хвилина радості. Так влаштовано життя. Найгірше в житті то вічі.
А ще Господь подарував мені таке довге життя, щоб я впевнився, Бог є. Це не потребує ніяких доказів. Рахубенко Сергій Кирилович народився 7 жовтня 1905 року в селі Понятовка Розділянського району Одеської області. В багатодітній сім'ї. В сім'ї було 18 дітей, всього 4 десятини землі. Селянина-бідняка Рахубенка Кирила Павловича, нащадка чорноморського козака Павла Рахуби та туркині Фатіми Абаза. З 1912 року по 1917 навчався в церковно-приходській школі села Понятовка. В 1920 році навчався в Одеському інституті народного господарства. 1925 рік по мобілізації Одеського обкому комсомолу Рахубенка Сергія Кирилича був направлений до Розділянського району на культурно-освітню роботу. 1925-1933 працював інструктором-методистом з шкіл Розділянського району. 1933 рік працював завідуючим відділом народної освіти Розділянського району. 1933-1938 рік директор Бицилівської школи Розділянського району. 1938-1941 рік – директор Олександрівської Чуйськовської школи Ширяївського району. Серпень 1941 року самостійно розмінував приміщення Олександрівської школи та організував піонерське підпілля. 1944 по 1945 рік воював в лавах радянської армії проти німецько-фашистських окупантів. Отримав поранення. 1945 по 1946 рік працював директором Олександрівської Чуйськовської школи Ширяївського району. 1947 по 1983 працював вчителем історії та німецької мови в Ясенівській середній школі Одеської області. 1948 рік розпочав досліджувати та вивчати історію село Ясенове та навколишніх сіл. 1960 рік відбулось урочисте відкриття краєзнавчого музею в приміщенні Ясенівської сільської ради. 1965 рік – вихід на пенсію. 1965 по 1983 рік працював директором Ясенівського народного історико-краєзнавчого музею на громадських засадах. 22.04.1970 року відбулось урочисте відкриття нової експозиції музею в окремій будівлі, яка була побудована з ініціатив та за проєктом тодішнього директора Ясенівської середньої школи Миколи Пилиповича Пожара. 25 вересня 1978 року музею було присвоєно звання народного. 1991 рік звання народного було підтверджено комісією відділу культури Одеського облвиконкому. 10 серпня 1983 року подав заяву про звільнення від роботи в музеї. 1983 рік по 1997 рік продовжував вивчати історію рідного краю і поповнював музей новими дослідженнями та експонатами. Туристкою краєзнавчою роботою з учнями почав займатися в 1925 році в Розділянському районі. В туристичних походах разом з учнями займались археологічною розвідкою. 1934 рік під час походу по рідному краю біля села Бецилово Розділянського району було відкрито поховання скіфів-кімерійців. Всі знайдені предмети було віддано до Одеського археологічного музею. 1938 рік під час походу біля села Подольці Ширяївського району було відкрито старослов'янське поселення. 1947 року по 1983 рік дослідження та вивчення історії села Ясеново та навколишніх сіл. За ці роки досліджено, вивчено та власноруч написано історію села Ясеново з найдавніших часів до 1983 року.
історія виникнення та заснування села Бобрик, села Познанки, села Михайлівка, хуторів Чабанка та погреби, історію Ясенівського Святокровського храму, дякуючи його невтомній праці, церкву визнано історичною пам'яткою. Лікарні, школи державних та громадських установ, село Ясеново. Розкрито таємницю братської могили. Дякуючи його невтомній праці, невідомим солдатам було повернено їхні імена. Їхні матері та близькі через багато років дізнавались, де вони поховані, і приїздили, щоб відвідати своїх солдат та подякувати людині, яка повернула їм рідні імена. Під його керівництвом учнями школи за ці роки було здійснено більше 200 походів та велопоходів. Отримали значки «Юний турист» – 230 учнів, «Турист СРСР» – 17 учнів. Неодноразово туристичні загони, підготовлені рахунком Сергієм Кириличем, займали призові місця в обласних туристичних змаганнях. Остання поїздка з командою учасниці в обласних туристичних змаганнях здійснена вчителем-майстром відбулася 23-26 квітня 1976 року. Йому було на той час 70 років. Учні Рахубенка Сергія Кириловича через це життя перенесли вогник, який у дитинстві запалив учитель в їхніх серцях. Розкладати палатки, розпалювати вогнище з одного сірника, переходити над урвищем з допомогою паралельних канатів або з допомогою туристичного карабіна, варити кашу на вогнищі, співати туристських пісень і ще дуже багато різних премудростей навчав нас наш незабутній вчитель. А саме головне, чому він нас учив, кожним своїм словом, кожним вчинком – це бути людьми та любити свій рідний край. Участь в пошукових законах впливала на світогляд, на відношення до світу, до людей, на вибір професії та життєвої дороги. Це була велика школа щирої любові до людей, до своєї землі, до життя. Із листа до Ганченко Любови Васильівни 30.08.1988 року Рахубенко Сергій Кирилович про вивчення історії. Хочу порадити тобі не давати учням домашнього завдання із історії. Окрім випускних класів, все, що необхідно, намагайся вивчити з ними на уроці. Але перш за все поясни учням, що історія – це наука, яку не потрібно зубрити. Її потрібно розуміти. І тоді всі події і факти матимуть своє місце і стануть незабутні.